девочки, чуть не упал. Так. Все, я уже ездил. Так, ну что, можем? Да. Ну, тема сегодняшней лекции, сегодняшнее занятие компьютерные материалы в науке и технике. Чому саме така назва сьогоднішньої лекції? Ну, ми розуміємо, що матеріали оточують нас всюди. Практично люди постійно стикаються з тим чи іншим матеріалом в своєму житті. Ну і тому від якості матеріалів залежить, в принципі, якість нашого матеріалу. Ми знаємо, що певні етапи людства мають свої назви, да, в залежності від матеріалів. Тобто ми пам'ятаємо, є кам'яний вік, бронзовий вік, да, коли вже люди почали поновлювати виробництво таких матеріалів у нас на Лініді, да, легкоплавких. Ну і залізний вік, да, так званий, коли люди зуміли виплавляти матеріали на основі залізної руди, тобто почали видобувати сталь, чавун і так далі. Ну і практично від того, як цивілізація мала можливість отримати той чи інший матеріал, у нас визначалась, ну, і політична ситуація, да, в світі і так далі. В принципі, так само, як і зараз. Ну, якщо ми знаємо ті епохи нашої цивілізації, як кам'яний, бронзовий та залізний вік, який вік вважається зараз, якщо з точки зору матеріалознавства можна віднести? Ну, деякі називають вік наноматеріалів, мабуть, багато хто з вас чув, 21 століття – це вік наноматеріалів. Ну, є ще думка, що це все ж таки вік композиційних матеріалів, оскільки це більш така широка назва, для, яка, в принципі, поєднує в собі як наноматеріал, так і всі інші. Що таке, власне, композиційні матеріали? Композиційні матеріали – це гетерофазні системи, тобто ті системи, які отримані з двох або більше компонентів, і при цьому зберігається індивідуальна властивість кожного з окремих компонентів. Тобто ми розуміємо, якщо ми отримуємо, наприклад, сталь, і, наприклад, до залізу додаємо різні вигучі елементи, різні компоненти, для того, щоб підвищити якість цієї сталі, да, наприклад, ми додаємо молібден, хром, нікель і так далі, для того, щоб підвищити міцність, там інші якісь властивості, твердість, то в даному випадку у нас утворюється легований сплав, у нас утворюються якісь певні сполуки, і матеріал практично представляє собою гомогенний однорідний сплав. У випадку композиційних матеріалів у нас практично ми створюємо, конструюємо такі матеріали, які, в яких зберігаються, наприклад, як власності одного компоненту, так і іншого. Ну, спочатку, перед тим, як перейти вже безпосередньо до того, яким чином ми зараз намагаємо створювати сучасні, да, композити, спочатку згадаємо, які взагалі є природні композити, тобто власне те, від чого ми повинні відштовхуватися, оскільки ми розуміємо, що природа у нас, ну, найкращий, да, конструктор виявляється, і є певні природні матеріали, які являють собою, представляють собою композити якраз. І нам є чому повчитися, да, у нашої природи. Ну, по-перше, найвідоміший, всім відомий композит – це дерево, деревина. Ми знаємо, що це достатньо поширений матеріал. Вони відрізняються як за міцністю, за твердістю, за густиною. Ну, от, наприклад, є такі матеріали, як, от, наприклад, бакаутове або залізне дерево, його ще називають, яке в 3-4 рази твердіше за дуб. Відповідно,
тони воді, оскільки густина бакаутового дерева 1,3 грам на кубічний сантиметр. Нагадую, що вода має густину 1 грам на кубічний сантиметр. Да? Тобто, відповідно, важче, ніж сама вода. І раніше от якраз з залізного бакаутового дерева виготовляли різні підшипники, втулки, тобто ті матеріали, які могли замінити, наприклад, на метал, сталь і так далі. І вони практично не поступалися. Так само, як, до речі, зараз є багато виробів з модифікованої деревини, тобто її піддають, наприклад, деформації, пресуванню, іншим видам модифікації, і отримують при цьому матеріали, які за міцністю і за твердістю навіть стоять в одному там, в тому ж самому рівні, як, наприклад, конструкційна сталь. Ще інший представник деревини, це у нас є бальса, найлегше у світі дерева. Густина цього дерева складає всього 0,12 грам на кубічний сантиметр, тобто це найлегше дерево, дуже легко оброблюється. Ну от відомо такі дані, те, що із бальса якраз виготовляли плід Контіки, на якому мандрував Тур Хейдан, який коли врятував океан. Ну і знаю, зараз із бальса виготовляють дошки для серфінгу та інше знаряддя для плавання. Тобто, як ми бачимо, деревина – це цікавий матеріал. Він якраз складається з твердої цілюлози і міцної і м'якої лігніну. Тобто, практично це є якраз різноманітні матеріали, які разом дають таку достатньо високу твердість і високу міцність. Іншим природним композитом це кістки людей та тварин. Це як не дивно, це теж у нас є композит наш з вами. Кістки, оскільки, ну, по-перше, вони одночас є і дуже міцними, і достатньо легкими. Ну, а це, до речі, на сьогодні є один з основних принципів конструювання композиційних матеріалів. Тобто зробити матеріал і легкий для того, щоб, ну, розуміємо, всі конструкції, вага – це один з принципових моментів, коли треба зробити якийсь прилад або знаряддя. І міцність. Відповідно, от, наприклад, такі дані, що за міцністю на розтягування кістки у 9 разів перевищують міцність свинцю і дають міцності алюмінію і чавуну. Тобто практично це достатньо міцні матеріали, як ми всі розуміємо. На стиснення міцність у 5 разів більше, ніж у деревини, і 8 разів більше, ніж у бетону. За складом кістки складається із міцної органічної складової, це волокна колагену, а тверда складова – це кристали гідроапатиту або гідроксіапатиту. Найбільша тверда кістка, да, якщо можна так сказати, у людському організмі, це якраз є зуби. Це теж природний композит, який складається з м'якого дентину і дуже твердої емалі, яка захищає наш зуб. Емаль має твердість до 8 гігапаскалів. Що це означає? Ну, це, якщо порівняти, наприклад, з твердими карбінами твердих туплак металів, які є одним з найбільш твердих, то от вони мають свою твердість 15-30 гігапаскалів. Ну, зуби, як ви розумієте, мають 8 гігапаскалів, тобто не набагато поступаються вони твердості твердих туплаких компонентів. Ну і, до речі, твердість чавуну, того ж самого, якщо згадати, складає близько 5-6 гігапаскалів. Тобто зубна емаль, вона навіть переважає чавун, хоча це не означає, що треба гризти і пробувати на зуб, але... Перші штучні композити, тобто ми розглянули основні природні композити, зараз перейдемо до штучних композитів, які взагалі почали, як вони почали виникати. Ну, по-перше, в тому, що в Єгипті за 3,5 тисячі років до нашої ери виготовлялися папірусні човни, які складаються із тростнику, який просочувався смолою. Ну, за аналогією, за 1000 років до нашої ери асирійці виготовляли круглі плетені човни, так звані гупоси, які так
просочувалось водостійким відьмом. Тобто це практично є композит, тобто у нас є тверда смола, яка складалася, наприклад, із того самого папірусу. І смоли, яка просочувала і зв'язувала наш твердий каркас. Тобто це практично перші композити, які вже за, як ми бачимо, 2,5 тисячі років почали з'являтися в нашому житті. Ну, ще історичні такі факти, що, наприклад, багато хто чув в гробниці єгипетського фараона Тутанхамона, який жив у 14 столітті до нашої ери, знайшовані кінжали, які були прикрашені, звертаю увагу, порошковим золотом. Тобто це вже практично порошкова металургія, яка казала, що вона з'явилася тільки в 19 столітті. І амулет із заліза. При цьому треба сказати, що заліза в ті часи в чистому вигляді взагалі не зустрічалося. Воно було тільки метеоритного походження, так званого. І через це вартість його була в 5 разів вище, ніж золото. Тобто навіть якщо от розглянути ось ці два кінжали, то залізний кінжал він був в той момент дорожчий, ніж золотий. Хоча знов таки постає питання прикраси із порошкового золота. Далі, всім відома колона в Делі, біля мечеті Куватул Іслам, 6,5 тонни варга цієї колони, 3 метри, виготовлена із практично чистого заліза, да, багато хто про неї чув. При цьому відомо, що до 19 століття людство практично способу температур плавки чистого заліза, відповідно лиття. Не було практично технічних можливостей. Досі постають питання, яким чином стародавні майстри, да, тобто це 415 рік нашої ери, яким чином змогли виготовити дану колону. Ну от є такі припущення, що залізні вироби виготовлені із частинок груб чистого заліза, які відновляли із залізної руди. Ми згадували сьогодні про порошкову металургію, да, казали, що вона була ще 14 століття до нашої ери. Хоча офіційно вважається, що порошкові вироби почалися тільки на початку 19 століття. З чим пов'язують виникнення даної галузі? З тим, що одні з основних науково-технічних проблем 19 століття було переробка платини чистої. Ну, справа в тому, що платина має дуже високу температуру плавлення, це 1769 градусів. І якщо вже зуміли, навчилися робляти бронзу або залізо, платину практично технічних можливостей ще не було. І раніше платину отримали достатньо складним і безпечним шляхом, її сплавляли із миш'яком, з наступним видалом при прокалюванні. Тобто це була дуже небезпечна технологія. Ви розумієте, всі намагалися від неї відійти, але інших способів до того, як з'явилась порошкова технологія, можливості не було. Ну, практично основана порошкова металургія офіційно вважається якраз от такими чинами, як Савелевський і Любарський, які побачили, що відловляти з платиною, з мишяком, це дуже небезпечно для людей. Вони відмовилися від цього і губчу платину просто набивали в металеву синтетичну форму і піддавали її тиску. Тобто практично почали деформовувати частинки губчастої платини. Наривали і таким чином багатократно це повторювали, поки не отримували злиток компактного матеріалу. Таким чином почалися практично виробляти компактні платинові злитки. Після того, як з'явились половинні агрегати, які дали можливість плавити матеріали, скажімо, 2000 градусів, про порошкові вироби взагалі забули на певний час, але згадали з них знову про вже на початку 20-го століття, коли почали з'являтися електричні плавки.
виникла потреба виробляти вольфрамову мідь, так звану. Ну, ми знаємо, що вольфрам – це один з найбільш твердих металів. Температура плавлення вольфраму близько 3400 градусів Цельсію. Навіть ті агрегати, ті печі, які дозволяли плавати при температурі 2000 градусів, практично не давали нам змогу плавати вольфрам. Знову згадали про порошкову металургію, тобто про можливість формувати із порошку вольфраму штабіки із вольфраму, які потім піддавали термічній обробці, так званому спіканню, при високій температурі, але не була температура 3000 градусів. Достатньо було навіть тих 2000, які можна було створити. Кували і в реальному стані витягували мідь з вольфраму. Це практично порошкова технологія. Тут і на сьогодні теж є певні вироби, які неможливо, не дивлячись на різноманіття різних технологій, різних виробів, отримати іншим способом, крім того, як порошковими методами. Ну, от, наприклад, це тверді сплави. Всі ми, багато хто з нас користується, хтось там колись, можливо, проводив ремонти, треба було взяти свердло або інші матеріали, які там, скажімо, мечики, різці і так далі. Так от, для того, щоб просвернути, наприклад, отвір у бетоні, необхідно використовувати твердий сплав, який складається якраз із хроміду вольфраму і кобальтової зв'язки. Ну, оскільки карбід вольфраму має температуру близько до плавлення вольфраму, тобто це більше 3000 градусів, у кобальту температура плавлення набагато, в два рази менше. І відповідно, якщо ми просто засипемо всю шахту і плавити, то коли у нас плавиться карбід вольфраму, у нас просто нічого не залишиться від кобальту. Тому знов таки, такі матеріали піддають пресуванню, а потім спікають при більшій температурі. Тобто вже надають задану форму, задану геометрію такого виробу і вже після цього спікають на температурі 1500 градусів. Ну, якщо ми вже перейшли до сучасних композиційних матеріалів, скажемо, що композиційні матеріали розділяються багатьма ознаками. Це зрозуміло, як за складом, вони можуть бути металеві, керамічні, полімерні, вуглецеві матеріали. Вони розділяються за типом матриці і типом армуючої складової, тобто можуть бути волокна, можуть бути шари, різні дисперсні частини, які армують, додають в певну матрицю, і вони залишаються у тому ж самому вигляді. Ну і за призначенням це можуть бути як конструкційні матеріали, матеріали для авіа і автомобілебудування, біоматеріали, розумні матеріали з пам'яті форми, електротехнічні і так далі. Тобто дуже широкий спектр застосування на сьогоднішній день саме композиційних матеріалів, тому ми про них сьогодні, власне, і говоримо. Ну, одним з варіантів використання композиційних матеріалів у автомобілях ми бачимо на сьогоднішній день у сучасному автомобілі якраз от із керамічних, тобто композиційних матеріалів, керамічні двигуни, яким не потрібна практично система охолодження, оскільки кераміка, як ми знаємо, витримує нагрівання в тисячі градусів Цельсія. Ну, а це, відповідно, дозволяє на 20-30% полегшити масу двигуна, ну і, відповідно, зменшити його габариті. Ну, і взагалі ми бачимо, скільки на сьогодні деталей, якраз композитів, використовується у сучасному автомобілі. Використання композиційних матеріалів у літаках. Ну, от, наприклад, така статистика є, що на один винищувач F-15, це один з найкращих американських винищувачів, витрачається близько 750 кілограмів боропластиків. Тобто ці матеріали використовуються для посилення елементів салону, тобто певні накладки на каркас даного літака. Це, відповідно, зменшує, знов-таки, вагу елементів конструкції, ну і забезпечує необхідну міцність. Композиційні матеріали вуглець-вуглець теж достатньо цікаві. Матеріали, у них дуже низька питома вага, всього-навсього 1,4 грам на кубічний сантиметр. Нагадую, що вода у нас одиниця, якщо порівнювати.
мають високі теплозахисні властивості і зберігають характеристики міцності при температурах 2500 градусів Цельсія. В даний час у всьому світі практично для даних літаків виробляють гальмівну систему, тобто практична гальма. Вони практично у нас представлені. Ресурс таких гальм із даних матеріалів, вуглець, 3000 посадок, що 5-6 разів перевищують термін експлуатації звичайної гальми, які раніше виготовляли далі. Або чому? Ну, відповідно, на таких матеріалів теж набагато менше. Ну, наприклад, сталь це приблизно 7,8 грам на кубічний сантиметр. Тобто в декілька разів вони легше. Ви згадували на початку про перші композити, які створювали люди, да, ви згадували, що якраз про папірусні човни, які просочили смолою. Ну, як не дивно, у минулому вже, да, столітті, під час Другої світової війни, стала проблема, наприклад, перед англійцями, які були, ну, практично вони були відрізані, да, від материка, і стала проблема виготовляти сталь, наприклад, для тих же самих авіаносців, потреба у металі, вони були обмежені в ресурсах. І от Джефрі Пайк запропонував спорудити аеродрому Іону та Тирсу. Тобто практично це було як замінник металу. Тобто даний композит, який складався десь приблизно там з 20% тирси, просто її заморожували водою і таким чином отримували такі от плавучі платформи. При цьому для будівництва створення крижаного покрову судна вагою до 1000 тонн достатньо було двигуна потужності в одну кінську силу. Але знов таки було обмеження при температурі вище мінус 26 градусів. Була необхідна достатньо складна система охолодження. Хоча дана конструкція достатньо міцна була. Дивіться те, що казав, здавалося, що це лід, і тут є моменти, але навіть теоретичні розрахунки показали, що дійсно можна було це виготовляти, але, ну, англійці, скажімо так, обійшлись без цього винахідну, хоча, як ми бачимо, навіть коли перед людиною постали такі питання, коли немає ресурсів, треба щось зробити, от знов-таки повернулись майже як до наших предків, такі цікаві композити були запропоновані. Ну, до речі, цей матеріал називається пайкеріт. Він зараз, в принципі, достатньо відомий, хоча і не використовується. Розумні полімери. Ну, перше, ми знаємо, знов-таки, полімери мають достатньо широке застосування. Гума, тканини, папер, пакети і так далі. Тобто, полімери представляють собою речовини, які складаються із макромолекул, тобто це довгі ланцюги, мономірні молекули. Ну, чому вони називаються розумні? Оскільки є певний клас полімерів, який здатний реагувати самостійно на зовнішній вплив. Тобто це може бути вплив температури, тиск, магнітне поле, вологість і так далі. Тобто вони реагують після того, як цей зовнішній фактор уходить, вони знову можуть повертатися у вихідний стан. Ну, от, наприклад, один з таких прикладів, знов-таки теж з сучасних розробок відносно, розумний полімер D3O. Винахідником даного полімеру є сноубордист Річард Палмер, який розвинув унікальні властивості рідких субстанцій, яких в'язкість залежить від швидкості течії. Тобто, практично, ну, по-перше, мета даної розробки була якраз пошук матеріалу, який міг би застосовуватися в якості захисних елементів для зимових видів спорту, наприклад. Тобто, якщо у нас сноубордист на великій швидкості несеться згори, якщо він падає, то відповідно треба захистити організм. Ну,
Зрозуміло, що лати, або щось таке надівати на себе жорстке, дуже незручно. Особливість даного композитора є те, що коли до нього прикласти з високою швидкістю зовнішнє якесь навантаження, ну, от ми бачимо у звичайному вигляді, він дуже пластичний, у нього хаотично розташовані молекули, але якщо раптово на нього дати навантаження, наприклад, тут, як приклад, ударити молотком, наприклад, то атоми групуються в певному порядку і чинять опір зовнішньому навантаження. Тобто, коли людина, наприклад, в такому костюмі падає, то практично вона стає жорстке і захищає організм. Тобто це от такий цікавий розумний полімер. Також розумні полімери використовуються для добутку нафти, мається на увазі для блокування водопритоків при здобуванні нафти. Ну, от відома теж така інформація, що щорічно під час добутку нафти витрачається біля 40 мільярдів доларів для відокремлювання та рафінування води, оскільки на одну тонну нафти приходиться біля 3 тонн води. І однією з головних проблем є якраз відокремлення цієї води від нафти. Яке рішення запропонували? Запропонували використовувати полімери, які практично не взаємодіють з нафтою, але взаємодіють з водою. І при цьому вони утворюють язки Є, яким чином блокують саме воду якраз. Тобто тут є певні вимоги до таких полімерів, це низька в'язкість, утворення гелю при взаємодії з водою, ну і збереження низької в'язкості при контакті з нафтою. Тобто вони не перешкоджають проходженню нафти, а перешкоджають тільки проходженню води. Ну, можна так само додавати спеціальні так звані інгібітори, які розчиняються у воді і утворюють пробку із гелю. Тобто от, теж такий от приклад. Ну, якщо в побуті ближче до нас, якщо не згадувати про нафту, то, наприклад, ті ж самі памперси, як ми знаємо, це якраз от один з таких прикладів, коли гелі кульки, які розташовуються, якраз затримують рідину. Да? Магнітні еластомери. Теж цікавий клас композиційних матеріалів. Це матеріал, який представляє собою знов-таки полімерну матрицю, і всередині якої розташовуються дисперсні включення ферромагнітних частинок. Це може бути різним розміром, достатньо невеликого розміру, від 3 до 40 мікрометрів, і або так званий магнетит, ферром 3О4. Це теж магнітний матеріал. Розмір 0,2-0,5 мікрон. Ну, ми знаємо, що є певні елементи, да, які мають високі ферромагнітні властивості. Ну, от якраз це у нас заліза, нікель, кобальт, декілька рідноземельних елементів. Ну, найбільш дешевий, звичайний варіант – це є заліза. Тому от воно якраз під дію магнітного зовнішнього поля такі магнітні еластомери змінюють розміри, форму і знову повертаються у вихідний стан після зняття зовнішнього поля. Ну, якщо ми згадали про повернення у вихідну форму, то ми не можемо не згадати про матеріали із пам'яті форми. Теж багато хто чув з нас. Наприклад, там в інтернеті є багато відеороликів, які там ми бачимо, якщо наявляється матеріал, то він починає трансформуватися просто-напросто. Ну, практично, ефект пам'яті форми – це явище повертання матеріалу до вихідної форми під час нариву після попередньої пластичного деформування. Тобто це так звані мартенцитні перетворення у матеріалі. Тобто, коли ми спочатку зробили матеріал певної форми, після цього ми піддали його керамічній обробці, потім можемо його деформувати яким завгодно чином, і коли ми знову нагріваємо, він знову стає тою ж самою формою. Це достатньо корисний і практичний, скажімо так, ефект. Він зараз ми поговоримо про детально, де він може застосовуватися. Є декілька матеріалів, в яких було знайдено такий ефект. Ну, от зараз скажемо, що, наприклад, от, одним з основних матеріалів, який може бути використаний як матеріал з пам'яті форми, це нікеліт титану.
Він є лідером дійсно серед таких матеріалів. Вперше був застосований в якості втулки для з'єднання гідравлічної системи винищувачів F-14 ще в 1976 році. Ну, відомо, що у винищувачі більше ніж 300 тисяч таких з'єднань. Тобто це велика система гідравліка, яку треба, наприклад, між собою з'єднувати. Вставляється просто-напросто втулочка із нікеліну титану, нагрівається, вона збільшується, наприклад, розмір і таким чином, ну, під дією температури. І таким чином вона фактично фіксує наші труби. Тобто це гораздо легше, ніж створювати механічне з'єднання, наприклад, 300 тисяч разів у одному тільки літаку. Інший приклад застосування матеріалів з пам'яті форми – це застосування у медицині в якості ендопротезів. Наприклад, даний ендопротез в компактному вигляді, він вводиться у суглоб, і температура тіла всього розгортається і фіксує пошкоджений суглоб. Тобто от, таке цікаве застосування. Якщо ми згадали про органічний, про застосування матеріалів у медицині, то перейдемо вже до біоматеріалів. Тобто це матеріали, які використовуються для заміни окремих органів та тканин людського тіла. Ну, наприклад, знов-таки така статистика, що за останні 30 років використано більше ніж 40 різних матеріалів, там кераміки, металів, полімерів для заміни більше ніж 40 різних тканин людського тіла. Ну, одним з найбільш поширених біоматеріалів це є гідроксіапатит, вуглецеві композити, біоскло і титан. Ну, ми розуміємо, що основними вимогами до біоматеріалів є біоенергія, тобто вони не повинні вступати на взаємодію з нашим організмом. Висока корозійність, розуміємо, що людське тіло, наскільки там 90% складається із вологи і води. Ну, гідроксіапатит, ми згадували, він якраз використовується як замінник кісток, або, наприклад, у стоматології дуже часто застосовується. Для заміни суглобів дуже часто використовується чистий титан, який якраз от задовольняє практично всі ці вимоги. Він є біоенергним, він не є канцерогенним, він ніяким чином не впливає на наш організм. Достатньо висока корозійна стійкість на місці, знаєте. За питомою вагою він теж достатньо, це легкий матеріал, там біля 4 грам на кубічний сантиметр всього нас питома вага титану. І єдина проблема зараз для матеріалознавців це тільки забезпечити високу чистоту даного металу. Оскільки, наприклад, сплави, які використовуються в авіації, ми знаємо, на основі титану використовується багато деталей якраз для авіабудування. Там сплави левоні, вони містять такі елементи, як алюміній, ванадій і так далі. А для суглобу, звичайно, ці елементи використовувати не можуть, оскільки вони є токсичні і можуть певним чином впливати на людський організм. Тому якраз от з основних проблем зараз це використовування якраз особливо чистого титану, який можна використовувати в якості різних компонентів і елементів. Не можемо не згадати про наноматеріали. Ми вже говорили і казали, коли починали нашу доповідь, що деякі вважають, що 21 століття – це рік наноматеріалів. Ну, звичайно, вони входять дійсно в комплекс тих композитів, про які ми сьогодні згадували, що до наноматеріалів умовно відносять дисперсні і масивні матеріали, які містять структурні елементи, це можуть бути зерна, кристаліти, блоки, кластери, різні, геометричні розміри яких хоча б одного напрямку не перевищували більше ніж 100 нанометрів. На даний час об'єкти нанотехнології теж всім вже багато відомі. Це різні
вуглецеві волокна, нанотрубки, фонари, графіт, які всі багато хто з нас чув. Ну, чому така необхідність виникає створення якраз наноматеріалів, оскільки є необхідність створення композитів, які мають температури, витримують температури експлуатаційні до 4000 градусів Цельсія, міцність достатньо висока, ну і густина не повинна перевищувати більше ніж 2 грами на кубічний сантиметр. Серед таких матеріалів використовуються, ми вже казали, різні композити, ну найбільш все ж таки відомі у всіх на слуху, мабуть, це якраз графем, нанотрубки, фуллерени і так далі. Ми зараз спробуємо деякі розглянути. От фуллерени – це алотропні вуглецю, які представляють собою вигляді багатогранники, які складаються із парного числа атомів вуглецю. Застосування таких матеріалів – це для створення тканин на основі полімерів, радіозахисних матеріалів, бетон полімерів. Графен, да? Теж багато хто останнім, можливо, чули, що є такий матеріал. Графен – це двовимірна алотропна модифікація вуглецю, утворена шаром атомів вуглецю товщиною в один атом. Ну, при цьому немає гексагональну кристалічну рішитку, бачимо, ось гексагони такі от. І практично його можна ставити як одну площину графіту, яка відокремлена від об'ємного кристалу. Ну, що таке модифікація і алотропна форма вуглецю? Ми знаємо, да, що є вуглець, наприклад, який представляє собою, просто є вугілля, да, є у нас алмаз, який так само представляє собою вуглець, є графіт. Наприклад, в олівцях, коли ми пишемо, якраз у нас є гексагональний графіт. Чому якраз він не використовується, оскільки дуже легко відокремлюється, коли ми пишемо олівцем по паперу. От графен практично це от такий от шар, можна сказати. Чому знову-таки згадуємо про нього? Ну, пам'ятаєте, що буквально 2-3 роки назад Нобелівська премія була якраз присуджена хлопцям, які знайшли, яким чином можна якраз відокремити оцей тоненький шар від масивного зразку об'ємного. Тобто практично, поки начебто в галузі матеріалознавства була дана Нобелівська премія, але даний матеріал вже був відомий. Проте дуже складно, дійсно, там вони практично таке просте, елегантне рішення, можна сказати, практично скотчем відривати від об'ємного масивного зразку такі от тоненькі шари. І на даний час графен застосовують для транзисторів розміром до 10 нанометрів, різних світлодіодів, начутливих сенсорів для виявлення окремих молекул хімічних речовин. До речі, так само графен, знаєте, що він вважається один із найміцніших матеріалів для цього. Що, наприклад, для того, що от плівка із графену, якщо її пробивати олівцем, для того, щоб її просто тоненьку плівку пробити, треба, ну, скажімо так, або дуже велике навантаження на цей стриджень, який можна прирівняти, наприклад, якщо поставити слона, то тоді, можливо, він проб'є цю тоненьку плівку. Пінографіт. Ну, теж достатньо один з цікавих, унікальних матеріалів 21 століття. Це є пінографіт, або його ще називають терморозширений графіт, який характеризується малою товщиною пачок графенових шарів 20-70 нанометрів і великою кількістю пор. Тобто у нього достатньо висока притома поверхня такого матеріалу. Достатньо широко використовується для графітової фольги такий матеріал. Ну, технологія виготовлення дещо схожа з отриманням попкорну, наприклад, такого пінографіту. Практичне використання його, ну, наприклад, це
якості сорбенту для збору нафтопродуктів під час аварії. Зможе використовувати такий поширений графіт. По-перше, він графіт є інертний, да, по відношенню до більшості матеріалів, не реагує ніяким чином з водою, він є не шкодливим для неї. Але через те, що він має дуже велику питому поверхню, він якраз дуже якісно може локалізувати нафтову пляму, яка у нас виливається. Ну і взагалі, якщо так порівняти, з чим можна порівняти пінографіт, це, наприклад, ну як там, попіл, якщо дмухнути, то він просто розлітається шарами. Ну, практично, я вже так, може, я дуже швидко пішов. Це я вже так переходжу до завершення. Завершуючи, просто хотів би сказати, що матеріали навколо нас. Ну, по-перше, декілька таких тез, які достатньо відомі, нам матеріали оточують нас повсюди. Дійсно, не можна недооцінювати вклад матеріалів в наше повсякденне життя. Ну і вони практично присутні у нас будь-які свої. Я сподіваюся, що дана презентація проілюструвала вам практично можливості різних матеріалів, при тому, що це я, можливо, навіть не охопив ще всі матеріали, які можна було б згадати тут. Я намагався все ж таки тут згадати про більш цікаві, хоча дійсно є достатній клас і багато матеріалів, які можна було б розповідати, наприклад, про кожен з цих класів, які я згадував, можна було б зробити окрему лекцію, як ви розумієте, і тільки годину-дві розповідати про якийсь один матеріал. Ну, в принципі, дякую за увагу. Я сподіваюся, що я не дуже вас сильно навантажував. Цікаво. Якщо є якісь запитання, то я готовий відповісти. Я сподіваюся, що лекція така популярна. Які матеріали будівництва? Будівництва? Ну, дивіться, по-перше, зараз дуже широко використовують так звані піноматеріали. Так. Ми знаємо, що коли застосовують, ну, якщо говорити тільки за будівництво, то створюють зараз цікавий клас матеріалів. Коли у нас знов-таки технологія скручування і матеріал з дуже низькою питомою вагою, які конкретно, як ми розуміємо, будувати мости ми із поліуретанових нанотрубок ми не будемо, як ми розуміємо, правда? Все ж таки це більше застосування, я думаю, саме не будівельних матеріалів, а, наприклад, матеріали там електротехнічні застосування. Ну, наприклад, от зараз наш процес комп'ютера – це приблизно 30-40 нанометрів із постійних неодімових магнітів. Це всього-навсього біля 30 нанометрів процесорів нашого комп'ютера. Тобто це, я думаю, що, ну, скажімо так, скажу, дійсно, ми не будемо будувати великі споруди, яка знає елементи, знає матеріалі. Але хоча, от, наприклад, деякі тканини, як ми згадували, ті ж той же самий графен, дійсно можуть застосовуватися як захисні елементи. Можливо, ще якісь питання є у вас. Ну, я не знаю, у нас є якісь там зв'язок якісь? Ну. Запитати, а хтось із дітей слухав дитину? Ну, там от виводили, здається, да, туди? Ну, так, тут, тобто, під час навіть мінімум.